Марширувати або сконати. Марширувати або сконати. Вони завжди кричали нам це. Це нагадувало мені нашого наставника в поліції. Він теж нам постійно наказував. Але тепер у мене було тільки два варіанти. Марширувати або сконати. У 16 років я почав вчитися на поліцейського, як і мій батько. Хотів забезпечувати закон та порядок, зробити місто трохи безпечнішим для всіх. Як же швидко можуть вибити землю з-під ніг? Що потраплю на іншу сторону, раптом стану тим, на кого полюють. Такого я і уявити не міг. Я народився в Роттердамі. Батько, мати, дві маленькі сестри. До війни абсолютно нормальне життя. Я був життєрадісним, популярним, особливо серед дівчат, можливо, через уніформу. Тоді мир скінчився. Досить скоро нацисти запитали мене, чи не хочу я допомагати вишукувати євреїв, які переховуються, та відправляти їх до концтабору. Спитали неправильне слово. Вони хотіли, щоб я це робив. Проте я не хотів. Мої друзі вважали мене хоробрим, порядним. Та я ж не для того прийшов в поліцію, щоб займатися такими речами. Я відмовився. І сам потрапив до концтабору. Йоганнес Беренс, поліцейський, номер ув'язненого 56240. Тільки що я ходив на танці, займався спортом, жив, як зазвичай живуть молоді люди. У концтаборі ми мусили виконувати примусові роботи. Гарувати в глиняних кар'єрах, будувати канали для судноплавства. Потім був марш смерті. Без їжі, без нічого. Марширувати або сконати. Просто пекло. Я протримався 7 місяців. Нас звільнили союзники наприкінці квітня 1945 року. Надто пізно для мене. Через декілька днів після цього я помер від туберкульозу. Моя молодша сестра Йоганна пізніше отримала те єдине, що залишилося від мене. 71 рік по тому вона отримала його. Мій гаманець. Їй завжди шкода, що її син не мав можливості познайомитися зі мною, з її порядним старшим братом. Але тепер у них є щось на згадку про мене.